Шостий рік свято незалежності армійці відзначають на передовій. За цей час ситуацію вдалося більш-менш стабілізувати. Жертв і поранених стало менше. Ворог хоч і не дотримується повністю перемир'я, але стріляє вже не так інтенсивно. Усе завдяки підтримці світу, мінським переговорам і тисячам простих українських вояків. Що саме змінилося, розкаже Тарас Корнієнко. Ближайшая посадка у нас уже враги. У відповідь на вогонь противника наші військові намагаються знищити позицію ворога. У мене син каже, що мама, ти ж не віддаш нікому нашу Україну. Я говорю, звісно, не віддам. Благодаря вот этому всему мы вообще поняли, что такое Украина. Официально операция объединенных сил, та насправді війна з російсько-окупаційними військами. Це те, що вже шостий рік поспіль відбувається на сході. Після того, як Донбас розділила так звана лінія розмежування, бойові дії перейшли в іншу, не таку публічну площину. На початку літа в районі Мар'янки розвідники 24-ї Королівської бригади без втрат зайняли сіру зону, яка за мінськими угодами українська територія, та наблизились притул до Донецька. Зараз ідемо протоптаною стежкою. Важливо не сходити з цієї стежки, тому що крок вліво, крок вправо несе за собою смертельну небезпеку. Адже тут все просто всіяно мінами. Стадіон для стрілка, в основному, скоріше всього, для снайпера. Ну, все, що далі, це вже поселок Трудовський, місто Донецьк. У нас розділяє буквально сотні метрів. За звільненням кількох сотень метрів української землі, місяці аналізу ситуації та літри поту розвідників. Але взяти під свій контроль клаптик території – це півсправи. Куди важче свої нові позиції утримати. Часто під шквальним вогнем ворога, для якого немає жодних домовленостей. Ось наслідок обстрілу Мар'янки з російської установки розмінування. Єдина ракета влучила саме в цю будівлю. Ви самі можете оцінити масштаби руйнувань. Дивом тоді, ніхто з цивільних та військових не загинув. Доброе утро! Це відео, відзняте самими бойовиками, демонструє цинічність ворога та відчуття повної безкарності росіян. Саме так насправді виглядає їхнє бажання домовлятися про мир на сході України. Ми до цього були готові. Ми знали, що нас тут будуть обстрілювати з важкої артилерії. І, ну, ми, звісно, не готові були, що вони застосують урку. Ну, в принципі, ми з цього посміялися. Бойові дії на Донбасі часто називають окопною чи позиційною війною. Та насправді цілодобово працюють розвідники, часто за лінію фронту, завдяки сучасним засобам. А це вже розвідники 24-ї бригади розбирають так звану конюшню – укріпрайон російських формувань на околицях Донецька. Про те, що росіяни стягують на Донбас техніку, йдеться навіть у звітах ОБСЄ. Неподалік Луганська безпілотник міжнародної місії зафіксував російську інженерну машину розгородження, яку використовують під час наступу, а екіпаж захищений навіть під час техногенної катастрофи. На початку червня відбувся перезапуск мінського процесу. У тристоронню контактну групу повернувся Леонід Кучма. Більше 4 років другий президент представляв Україну в ТКГ. За цей час в Донецькій та Луганській областях вдалося зупинити повномасштабні бойові дії, повернути з полону більше 3 тисяч українських військових та цивільних, почати відновлення зруйнованої інфраструктури Донбасу. Наприкінці червня 19-го українські військові залишили передову позицію навпроти зруйнованого мосту Станиці Луганської. Розведення сил на цій ділянці – це ініціатива України повернути мир на Донбас. Президент хоче дійсно, щоб був мир в тому регіоні. Мені здається, що всі почули, що українська сторона, в тому числі і протилежна сторона, хоче вирішити ці проблеми. Сили та засоби сторони відвели одночасно, згідно з домовленостями в Мінську. Щоправда, свої фортифікаційні споруди бойовики розбирати не поспішають. Єдині силовики, що лишилися навпроти бойовиків так званої ЛНР, це прикордонники. Вночі тут посилене чергування, аби встигнути зреагувати на можливі провокації. Про відновлення мосту у Станиці Луганській безрезультатно в Мінську говорили впродовж кількох років. Та ситуація зрушила з мертвої точки лише цього, 2019 року. Так звану лінію розмежування щодня тут перетинають у середньому понад 10 тисяч громадян. Це здебільшого літні люди та мами з дітьми, які йдуть до станиці за соціальними виплатами. Дехто ледь піднімається дерев'яними сходами зруйнованого мосту. Ну, ви
тяжко, ну що зробити, як треба. Уже до кінця року тут мають відновити асфальтне перекриття переходу. Але для цього бойовики повинні розібрати свої оборонні конструкції та продемонструвати бажання дотримуватися миру. Ще донедавна представник України у підгрупі з політичних питань Роман Безсмертний називає розведення сил у Станиці досягнення мінського процесу, але застерігає не вірити всьому, що обіцяють росіяни. Дуже важливо те, що до роботи трьохсторонньої контактної групи повернувся Леонід Данилович Кучма. Це змінило атмосферу відношення до української делегації і це стабілізувало роботу. У досягнених домовленостей якби змінився акцент. Тобто почали говорити більш по соціально-гуманітарній сфері, а там є дуже багато проблем, які піддаються вирішенню. Але конструктивність має супроводжуватися жорсткістю. Наша беззубість в питаннях ударів у відповідь при нападі, вона буде створювати напруження всередині України. Беззубість – це заборона відкривати вогонь у відповідь. Зокрема, від початку безстрокового перемир'я. Вже за президента Зеленського на фронті було вбито 8 армійців. Загалом від початку року 71 український захисник загинув на передовій. Серед них легендарна Яна Червона на псевдовідьма. От ці рози привозила Яна, ми їх сажали в місті. Потім вона за ними ухажувала, коли ще до війни. Троянди біля під'їзду Яни Червоної щодня нагадують Сергію про дружину. Від початку Майдану жінка долучилася до харківської самооборони, потім була волонтером, а 16-го року підписала контракт із 54-ю бригадою та пішла на війну кулеметницею. У мене син каже, що мама, ти ж не віддаш нікому нашу Україну. Я кажу, звісно, не віддам. 2 квітня Яна Червона загинула від потрапляння у бліндаж снаряду важкої артилерії на Луганщині. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем, як лягло, згідно правил балістики. Вже за все перед Богом прощені линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля.